вмикаю запис, а Дар'я може вмикати прямий етер на Фейсбуці. І ми дуже раді всіх сьогодні вітати. Сьогодні новий день, в якому є і дуже багато складнощів, але є і свої певні радості, і певні надії, які він нам несе. І одна з таких приємностей – це наша сьогоднішня зустріч. І ми вам дуже дякуємо за те, що ви з нами, і наші відвідувачі, і наші шановні терапевти і терапевтки. То я пропоную розпочинати. And I was saying that we have new day, new challenges, but also new hopes and new joys. So thanks for being with us, and thanks for coming to the session, both to viewers and to our American therapists. Thank you very much for being with us here today. And we'd just like to say thank you so much. And we have our team with us today. We have Krista and Vera and Natasha and Ron and Wendy that are here to provide support. Він каже, що теж дуже рада, вони всі раді, що ми їх запрошуємо і що вони мають можливість бути з нами. Сьогодні команду наших американських партнерів представляють разом з нею Кріста, Віра, Наташа, Рон і Венді. So what we'd like to do is welcome everyone and remind everyone that we're live streaming on Facebook. Елен хоче нагадати всім про те, що, по-перше, привітати всіх сьогодні в цій групі, по-друге, нагадати, що також іде жива трансляція на Facebook. And we had a lovely conversation with Natalia about some possible ways to organize our meetings yesterday. І вчора ми з Елейн мали таку приємну зустріч особисто про можливий спосіб, як організувати наші зустрічі. And trying to find that nice balance between answering questions that are important for us to discuss as a group, but also to continue to work on the body practices that also can be very helpful to us right now. І ми разом намагалися знайти якийсь такий формат, в якому ми зможемо продовжувати давати відповіді на ваші запитання. А запитання ці, як правило, зазвичай актуальні прямо для всіх, чи майже для всіх. І, з іншого боку, зберегти всі ті тілесні практики, про які ми говорили, і мати можливість якось попрактикуватися також. So we want to encourage you that if you do have questions that you can put them into the chat. If you're listening live on Facebook, Krista's monitoring the Facebook page, and she'll also bring us the questions that come through Facebook Live. Тому, якщо у вас є запитання, їх можна ставити тут у чаті, а для тих, хто дивиться лайв на Фейсбуку, ви можете писати їх в коментарі під лайвом, і Кріста моніторить коментарі. Я думаю, EdCamp теж їх моніторить, тому вони всі долітають до нас у чат фактично в режимі живого часу. And our dear friends at EdCamp, and Anna always has good questions as well, and Natalia and others. So if there's anyone who's here that have questions, please bring them forward because you may have them saved up. І також в EdCamp є, ми знаємо, заначки з гарними запитаннями, тому якщо буде потрібно, то ви ці запитання теж можете поставити, шановні EdCampівці і EdCampівки. And we wanted to start with Krista. Krista found a wonderful quotation from one of her colleagues who is a Ukrainian psychologist, I believe. Krista, would you like to start out with that wonderful quotation? In Ukrainian, I hope. I hope you can translate for me, Natalia. Sure. Ілейн каже, що Кріста хоче почати сьогодні з цитати своєї української колеги або свого колеги, але я питала, чи Кріста зразу українською зачитувати, мабуть, таки ні. This is actually something that Svetlana Roy's posted on her Facebook page, and many people know her in Ukraine as a child and family psychologist. Це цитата Світлани Ройс. Я думаю, багато хто з тут присутніх і хто дивиться наше відео, знають, хто це така. Це українська психологиня, яка працює з дітьми і сім'ями, і вона наша колега в інших програмах EdCamp.
She was sharing about some of her own reactions she was feeling in her body to the difficult situation that's going on right now. And she said, the body is our main home. І Світлана писала про спостереження власних реакцій власного тіла на те, що відбувається зараз довкола, і написала таку фразу, що main or only? Main, yeah. Що тіло – це наш основний дім. And I thought this was so important now in this time, because of course many of you have had to leave your houses or your apartments or are staying with people in a different home or maybe even a shelter. But at the same time, you have your personal main home with you always. І на думку Крісті, це дуже важлива фраза зараз для багатьох із нас, адже багатьом довелося покинути свій дім або жити в когось під дахом, або навіть багато часу проводити в укритті. І тому це важливе нагадування про те, що основним нашим домом залишається наше тіло, а воно є з нами. And so today we're going to be really listening to the home of our body and allowing it to support us in this time, and also taking care of our home, the home of our body. І сьогодні ми будемо говорити і вчитися, як дослухатися до свого основного дому, до свого тіла, як дозволяти йому турбуватися про нас і як допомагати йому почуватися краще. I felt like spontaneously hugging myself when I said it, so if anyone felt like it, they can do it. Кріста каже, що доки вона це говорила, то їй захотілося себе обійняти, тому якщо комусь із вас теж захотілося, зараз хороший момент це зробити. Та завжди, зрештою, хороший момент це зробити. Mm. Thank you. Yes. Дякую. And so maybe those of you that decided to give yourself a hug can just even notice what happens on the inside as you give that little bit of a warm hug to yourself. І ті, хто обійняли себе або досі обіймають, зараз хороший момент, щоб звернути увагу на те, де в тілі нам зараз приємно, що ви відчули приємного на рівні тіла, зафіксувати свою увагу трошечки в цьому місці і в цьому моменті. I noticed I took a deeper breath when I paid attention to that nice little warm hug. Ілейн каже, що вона особисто відчула, як вона зробила глибокий вдих. Тобто, поки обіймала себе, тіло ще захотіло зробити глибокий вдих. Yeah. So what we'd like to do now is to turn it over to Vera, who can speak in Ukrainian, which is so lovely. But we thought we'd start with a body movement to nourish the body in a way that is called trauma-informed yoga, that we'll do a little bit of it today and the next 3 days that we have Vera with us. So she's going to lead us through a practice. Зараз Елейн передає слово Вірі. Віра – це колега Елейн, яка, Віра, на щастя, говорить українською мовою. Це означає, що я трошки перепочину, і ми часу зекономимо. Віра покаже нам практики йоги, травмоорієнтованої йоги, як називає її Елейн. Це теж такі тілесні практики, які допоможуть нам. І найближчі 3 дні Віра буде з нами, сподіваємося, і ми зможемо їх ще кілька днів повторити. And after that, then we'll take questions. А після того будемо відповідати на запитання. Okay, Vera, over to you. Дякую. Вітання всім. Дуже приємно бути з вами тут. Ви мене можете чути добре? Добре. І я хочу запросити вас спробувати деякі такі вправи, трошки йоги зорієнтовані. Це специфічна така практика йоги,
зовсім не схожа на йогу, яку там ви бачите в студіях, і може бути адаптована і пристосована навіть до таких віртуальних зустрічей. І ціль практики насправді рухати тіло так, як вам зручно, і ставити тіло в такі форми, в які вам зручно. І, можливо, навіть я можу запропонувати якийсь рух, а вам він, можливо, не підходить, не подобається, і це окей, можна просто рухатись так, як вам хочеться. І під час руху також помічати відчуття, оскільки у нас це модель стійкості спільнот також зосереджена на помічення відчуттів у власному тілі, і це практика на рівні тіла, і точнісінько так само практика цієї адаптації йоги працює. Отже, я вас запрошую спочатку, можливо, сісти комфортно, якщо ви забажаєте, де ви сидите, а можливо, ви захочете встати в якийсь момент, на ноги встати. І якщо хочете, можете зовсім не пробувати, не практикувати, це також окей. Якщо хочете спробувати в якусь хвилинку, теж можна спробувати. І спочатку, можливо, як ми так себе налаштували зручно, можливо, оглянути навколо себе середовище, якщо помічаєте якісь кольори, можливо, або навіть звуки, так, навколишнє середовище, можливо, запах якийсь помічаєте. Окей? І якщо хочете, якщо якісь, можливо, звуки або кольори неприємні, можете навіть собі уявити якусь приємну картинку чи спогад, чи в уяві якесь зображення когось чи когось, хто приносить вам, можливо, відчуття усмішки, якийсь такий приємний момент. І помічати, як навіть такі спогади чи уявлення, як вони відчуваються на рівні тіла зараз. І якщо вам зручно, якщо ви хочете, можна почати рухати головою в одну сторону, в іншу, можливо, навіть робити такі рухи головою по колу. І в будь-якій швидкості, повільніше чи швидше. І коли ви рухаєте, просто помічати відчуття. І, можливо, якщо є бажання, призупинитися, можливо, одне вушко до одного плеча і помітити трошечки, якщо помічається відчуття в шиї, потім в іншу сторону, так трошки собі крутити, якщо хочете. Можете навіть закрити очі, якщо вам зручно, можна і не закривати. Якщо хочете, можете вимкнути камеру. Що вам зараз зручно в цей момент? Можливо, навіть додавати трошки руху з рукою, одну руку піднести так в сторону, і потім іншу руку, якщо зручно, можете якісь зовсім інші рухи зараз собі робити. І під час руху, знову ж таки, помічати, які відчуття зараз в тілі відчуваються. Можливо, навіть зупинитись в одну сторону, якщо хочете. Продовжувати рухи головою. Це ваш вибір, це все ваш вибір. Можливо, навіть трошечки така довша розтяжечка в одну сторону. Якщо хочете, можете тут зупинитися або продовжувати рухатись далі. Як вам завгодно. Ось так, дуже добре. І, можливо, повертатися назад в центр. І зараз, можливо, спробуємо такі більші рухи такою частиною тіла вищою нашою. Якщо вам зручно, можете продовжувати і рухати і руками, і просто продовжувати слідкувати за відчуттями в тіла. Можливо, десь трошечки біль відчується, можливо, десь трошечки приємне відчуття відчується. Якщо приємно, то це приємно. Може, навіть більше просить тіло, хочу ще такого руху або такої розтяжечки. І робити те, що приємно, рухати. Ви можете помітити різні відчуття, можете помітити дихання навіть, може і ні, в кожного різний досвід.
Дуже добре, гарненько, так гарно. І тепер давайте, може, тако, якщо хочете, покрутити трошки ручки, отако, покрутити ручки, може навіть з пальчиками в одну сторону. І знову ж таки, це ваш вибір. Можете керувати своїм тілом і робити, як вам зручно, навіть зап'ястя, адже ми так постійно на телефонах друкуємо щось, і покрутити ручки так, як вам зручно, навіть якщо, можливо, якісь такі рухи більш цікаві, хочете собі вверх так розкрутити, щоб трошечки оживити тіло, рухати руками, як, можливо, вам забажається, навіть такі більш плавні рухи. Я вже помічаю по собі, навіть трошки починаю так тіло тепліше, навіть так трохи вже піт виступає. І розслабитись трошки більше, трошечки більше, так, о, добренько. Може навіть плечики покрутити, якщо плечики кажуть, увагу хочуть плечі, трошечки дати їм увагу в одну сторону, може в іншу. Дуже добре, коли плечики розкриваємо, тоді розкривається грудна клітка, тоді стає легше дихати, навіть стає. Бо ми дуже часто тримаємо дихання тут в верхніх частинах тіла, в легенях так защемляємо, і дуже добре так розкривати животиком, починати навіть рухати теж, тако все розкривати, щоб тіло мало змогу рухати. Навіть такі рухи можна вперед трошки захилитися, ніби, щоб спинку так округлити, потім вперед, отак груди вперед виставити, а потім назад спинку закруглити. Так, отако ніби входить спинка. Закружуються, а потім вирівнюються. Такого трошки дуже добре. І так може трошки увагу до ніг привернути, до стоп-ніг. Якщо це мої ножки, наприклад, такого стопами ноги однієї покрутити, однією ножкою, другою ножкою покрутити, отако трошечки покрутити, помітити ноги, можливо, на коврику чи в носочках помітити. І отако пальчики з'їжджати ніг, потім випустити, з'їжджати трошечки, і помічати відчуття, випустити. І, можливо, можна взяти такі великі разом потягушки великі до неба, такі взяти, навіть вдих, якщо захочете, і розкрити, розслабити. Ось так, один разочок, отак. І закінчимо нашу практику, і просто помічте собі, якщо хочете ще раз, можна так потягнутися до самого верху, можливо, і розтягнути ручки до самого низу. І просто помічайте, як в тілі зараз ви себе відчуваєте, чи, можливо, якісь відчуття в тілі, і, можливо, якісь приємні, можливо, десь тепло в тілі, можливо, трошки, як я така пітлива, зразу такі під мишками в мене, чи то, може, навіть як ваше лице зараз відчувається. І от тако трошки помітьте в лиці, в тілі різні відчуття. І якщо хочете, можете навіть поділитися своїми відчуттями, і далі ми будемо рухатися з нашим цим сесією, більше будемо про питання говорити, але якщо ви хочете в будь-який момент, дозвольте собі рухатися і рухати своє тіло так, як воно вам просить. І якщо хочете, хтось хоче поділитися, як вам ця практика, чи вам що ви відчули під час цієї такої віртуальної йоги. I just asked if people would say what they're feeling, and one person said, I started sneezing and yawning. Так, я бачу тут від Віки, написала Віка, я почихала і позіхаю. Так, це дійсно, це реакція тіла, це коли тіло, нервова система починає саморегулюватися, і навіть від стресу, коли він виходить з тіла, то це чихання, позіхання, це дуже-дуже типові такі реакції. So I was just saying that one person said she started sneezing and yawning, and I said this is normal reaction of the body regulating. Yeah. Yeah, it's really, it's oh, go ahead. Yes. Також хочу сказати, що таке відчуття відчуваєш тоді, де в тілі блоки, де так дуже було затиснуто, то раз, ти туди ніби пускаєш повітря, і там приходить полегшення, і відповідно позіхання,
весь час супроводжувалося. Дякую. Так, дякую, Оксана. Оксана, I can translate this, Natalia, and then whenever, okay. So Oksana said, I really noticed some blockage in the body, and then when I started moving and the breath started coming in, I started yawning, so I really started feeling more relaxed. And then we have here in the chat, somebody said, awesome. And she said, also I'm hearing the signal of the sirens, and I understood that actually I'm here in this moment right now, and I'm not afraid. So it helps her feel more safe. And we have here from Ed Camp Ukraine, I don't know who was that, but they said they noticed the sensations in the muscles in the back. Yeah. Okay. And then Світланочка, зараз перекладу англійською ваш в чаті коментар. Світлана said, I recognized the tension in my chest, and then after the exercises, I felt a relief. Yes. Yeah. Okay, so thank you, дякую вам за цю таку коротеньку практику. Ви можете нею собі займатися навіть в будь-який час, коли вам зручно. І завтра ми знову попробуємо. Okay, thank you. And also, Vera, I just want to encourage people that they can listen to the Facebook Live anytime, right? Where they can watch you or listen to you. So we don't have to be live right now for them to take the benefit of maybe incorporating this into their day, knowing that the body is holding so much right now. І Елейн додала, що насправді зараз трансляція йде на Фейсбук, і потім це залишиться як запис, відеозапис, і його можна буде передивитися якраз у цю частину, кому потрібно повторити цю практику, якщо ви бачите, що вона дієва. На сторінці Camp Ukraine у Фейсбуці всі ці записи зберігаються в хронологічному порядку, можна до них повертатися. The other thing I want to emphasize, and that is when Oksana was talking about that she was yawning and she could feel the tension and then it relieving, is that to pay attention, to notice the sensations connected to yawning, to when the body starts to change, because that's reinforcing within the nervous system your capacity for well-being. To use Krista's words earlier, it's like taking very good care of your home by noticing those sensations. І те, про що говорила Оксана, коли вона казала, що помітила, де були зажими в тілі і одразу почала позіхати, то це дуже теж важливо помічати, каже Елейн, що це супер уважно і супер важливо, тому що позіхання – це теж про звільнення напруги частково, а ще це сигнали для нас про те, що наше тіло таки здатне себе підсилювати, здатне себе звільняти, і те, що ми зараз робили цю практику, це насправді турбота про наше тіло, яке, як казала перед тим Кріста, це наш основний дім. So is there anything else coming up in the chat right now? I think I saw something just added. No, nothing. Okay. So what I'd like to do now is see if there's any questions that people have, that they can unmute themselves if they're with us here live on, or they can ask it in the Facebook Live. Mm-hmm. And Natalia and Anna, you might have other questions too that people have sent to you. І зараз Елейн пропонує, в кого є запитання, можна поставити запитання тут у чаті або в коментарях під постом у Фейсбуку, або можна мікрофон увімкнути і поставити запитання усно. Якщо у вас не знайдеться запитань, то в Camp вони точно є, бо ще з попередніх разів, напевно, не збиралися. Можна я сьогодні буду активною учасницею? Власне, в мене дуже часто зараз, коли криза в консультуванні, коли клієнти звертаються, яких я не знаю, клієнти кажуть, я хочу бути без камери, десь там за камерою. І зараз, коли ви говорили, ви кажете, ви можете виключити камеру і виконуйте ці вправи, щоб вам було комфортно. І, власне, мені це згадалося також. Я теж кажу, якщо вам так комфортніше, і теж звертаю увагу в основному на тілесні практики, що ви з цього приводу скажете? Чи йдемо за клієнтом, за тим, як йому комфортно? Мені так здається. Хотілося б почути вашу думку.
Ви психологиня, так, Оксана? Оксана, ви психологиня, так? Так. So Oksana is a therapist, and she has lots of her own clients that she offers therapy consultations to right now. And she says that many are asking to turn their cameras off because they feel probably safer or more comfortable. And Vera, as you were doing the yoga, you also said that you can turn your cameras off. So Oksana is asking whether turning off the camera is okay. Like, should she, as a therapist, follow the wish of her client? Is that, well, what do you think of this turning camera off thing? What is it about? Yeah. Well, I'll answer, and I'm going to ask Ron Fish to kind of come in on this as well. Ron is a psychologist in New York. But the first thing I'll say is, when all of our choices, in some ways right now, many of our choices in life have been taken away, that having the choice to keep the camera on or off may be the only agency or the only choice that they can have some control over right now. So my inclination would be to invite the client to keep their camera on or off, whichever is the most comfortable to them. Елейн каже, що, можливо, її колега Рон також щось додасть, бо він терапевт із Нью-Йорка, психолог. Але на думку Елейн, оце можливість увімкнути або вимкнути камеру – це одне з небагатьох речей, які зараз залишилися, можливо, в людини, які вона контролює. Тобто дуже багато речей зараз випали з-під нашого контролю. І якщо в людини є можливість хоча б це контролювати, то, звичайно, їй треба дозволити мати цю можливість, бо відчуття контролю нам потрібне. And Ron, go ahead. Yes. Sure. Hi, everybody. Hi, Ron. And then after the client decides to turn the camera off or to turn it on, I would invite them to notice if there's a place in their body where they feel a little safer or a little bit more comfortable. І Рон додає, що після того, як ви дозволяєте клієнту чи клієнтці увімкнути або вимкнути камеру на їхній вибір, важливо також дати їм можливість або нагадати їм про те, щоб вони звернули увагу на своє тіло, чи з'явилося місце в тілі, де вони почали почуватися хоча б трохи безпечніше або зручніше. Yesterday, I worked with a woman who had a headache in her temples, and I invited her to notice if there is a place in her head that hurt a little bit less. Вчора Рон консультував жінку, яку боліла голова у скронях, і він запитав її, чи є десь місце на її голові, де болить менше. And she noticed that the back of her head didn't hurt. I invited her to pay attention to that. І вона сказала, що менше болить на потилиці, взагалі не болить. І він запропонував їй зосередити свою увагу там, на потилиці. And she said, oh my gosh, my head doesn't pound as much in the front. So over and over, I encourage people to notice the difference between their pain and then when their pain is a little bit less. І після того, як вона зосередила увагу на потилиці, вона сказала, ох, трошки менше вже пульсує тут у скронях. І Рон каже, що це дуже важливо, і він завжди так робить, що коли в людей десь болить, запропонувати їм звернути увагу туди, де болить менше, а тоді зауважити, чи є якась різниця, чи зменшився той біль, з якого вони починали свої нарікання. Thank you, Ron. So, one of the things I think that you hear from us a lot is, I talk about it as chase the well-being inside your body. We're so used to focusing on the pain that we feel in our body, that our body is also this incredible well of well-being, as Krista said, our home. And when we feel a headache, sometimes we didn't know we could go to other places in order to, with it and intention and attention, pay attention to the well-being that also exists. І Елейн каже, що дуже важливо розвивати собі навичку вишукувати
такі благополуччя або такі добрі стани в нашому тілі, бо ми зазвичай звикли зосереджуватися на тому місці, яке болить. І не звикли, не маємо такої звички шукати, де нас не болить, і знаходити в тілі ці місця, де ми почуваємося добре. А тіло наше має таких місць, напевно, багато, і тому треба виховувати собі цю звичку, вистежувати ці місця і свідомо зосереджувати увагу там, де мені зараз не боляче, де мені зараз добре, тому що це сприяє підвищенню благополуччя загалом нашого особистого. I want to give a little example, Natalia. One time I was doing a workshop and this woman said, I have pain everywhere. It's just everywhere in my body. And I said, oh, could we pause for a second? Is there any even small place where you're not feeling the pain in your body? And she literally says, she stopped and she said, right here is the only place. So it was a teeny place on her hand. Елейн розповідає історію з власного досвіду, коли на одному семінарі якась жінка сказала, що їй болить буквально все тіло. Все абсолютно, немає нічого, що не болить. І Елейн попросила спробувати знайти таке якесь місце на тілі, яке, можливо, в якому немає цього болю. Жінка подумала і сказала, що десь тут на руці у неї є така маленька крихітна точечка, де прям не болить нічого. So I said, do you think you can put all your attention in that one tiny spot and just see what happens? We'll see if maybe you'll feel less pain or not. We don't know. So she went like this to her hand. She touched the spot. And literally within seconds, she's going, oh, my hand doesn't feel pain anymore. And it was almost like then her whole body, like we were doing with Vera, started to move. Mm-hmm. And she started going like this with her hands. And she said, I'm not feeling pain right now. And it didn't take very long, but if we hadn't noticed the one spot and had her do the attention to the one spot, she would have been just all in this tension ball. Little teeny spot. І після того Елейн попросила її зосередити всю свою увагу на цій крихітній точці на долоні, чи на верхній частині руки. Жінка це зробила, вона зосередилася як могла, і невдовзі сказала, що вже її вся рука не болить, а потім вона почала якісь такі рухи всім тілом робити, оце як Віра нам сьогодні показувала, і вона вирухала себе з того болю, і за якийсь час, це було справді дуже коротко, каже Елейн, недовго, за якийсь час вона вже сказала, що її вже фактично нічого не болить. Якби вона не зосередила увагу в тому місці, де вона не відчувала болю, вона б, напевно, продовжувала думати про весь той біль, і все її тіло було б зажате в тому болю. But sometimes you might ask that question and a person will say, I just have pain everywhere. There's no place, there's no pain. So then I'll go, I'm just wondering, is there pain on your nose or on your ears? Usually we don't have a lot of sensors right there. Mm-hmm. So then the person will go, oh, no, I don't feel pain there. So sometimes there's a little bit of a direction if a person just is so stuck in the pain. And then they all of a sudden notice that there's a little place that's less. But I know that sounds kind of funny to ask about the nose, but in any event, sometimes it can be that simple. І каже Елейн, що іноді людям здається, що їх болить все, нема такого місця. Вони навіть тої точки на руці можуть в себе не знайти. В таких ситуаціях можна насправді трошечки людину скерувати і, наприклад, запитати, а як щодо носа? На носі, каже Елейн, немає багато нервових закінчень, тому ніс, як правило, не болітиме. Або, наприклад, тут вуха. Окей, і тоді є високі шанси, що людина скаже, окей, ніс не болить, зосередити увагу на ньому, і це теж може допомогти розбити оце відчуття, що в мене все тіло болить. And sometimes when we're working with little children, you know how children will, when they're upset, will also have tummy aches. They'll go, oh, my tummy hurts. And then also, well, how about your nose? Does your nose hurt? So it can be a little playful little exercise with them, and they'll go, oh, no, my nose doesn't hurt. Okay, well, let's go back to your tummy. Is the tummy still hurt? Oh, my tummy hurts less. Mm-hmm. So again, it's like we're designed in this amazing way that when we pay attention to that, it can start to release that if that stomach ache had to do with the child's tension or distress. Of course, if the child ate something bad, it's not going to take it away, but we're talking about the things that happen with stress. І це також добре працює з дітьми, каже Елейн, тому що в дітей, наприклад, часто від нервів або стресу може боліти живіт, дитина нарікає, що їй болить живіт.
Теж можна запитати про носик, це можна на ігровій формі зробити. Типу, давай послухаємо свій носик, а як він болить, не болить. І зазвичай дитина каже, ні, не болить. Подумай трошки про свій носик. А тепер як там твій животик? Він перестав боліти? Ні, не перестав, але вже болить трошечки менше. І це ілюстрація того, як дивовижно влаштоване наше тіло, тому що якщо це біль не від того, що дитина з'їла щось не те, а справді нервовий, то простим зміщенням уваги в місце, яке не болить, то, що здається, що болить, воно стає боліти менше. And I love this, Ron, someone's already said in the chat that your guidance has helped someone in the room. That's wonderful. And you know, when we focus on something feeling a little safer or hurting a little bit less, then it reminds us that things may be able to improve. Тут у чаті Віра написала, що хтось вже допоміг. Томові інструкції про біль у голові вже комусь допомогли, я не бачила цього коментаря. Ага, вже бачу. Ронові, перепрошую. І Рон каже, що це... Так, я, здається, втратила думку Рона. Віра, якщо ви чули, то поможіть мені, бо я поки шукала коментарі і її загубила. Так, Рон якраз говорив, підтверджував те саме, що Елейн казала, що саме перехід з негативних тих почуттів до більш таких позитивних чи нейтральних тренує і нагадує нашому тілу і мозку те, що це можливо відбувати. Actually, I wanted to say something too. May I say in English and you, Elaine, say if it's okay? Sure. So one of my parts of my work include working in suicide prevention, and sometimes people with suicidal thoughts would call the number of mine because it's on internet associated with the suicide prevention program. And one particular individual, one time he called and he was very upset, distressed emotionally. Yeah, so in other words, so much out of his body and so much in his head. So one thing that I offered to him just to come back to his body, ask if he would be comfortable just touching his feet for a moment and massaging his feet. And he started massaging his feet. And I said, how does that feel? He said, oh, that feels good. I haven't felt good in 3 weeks. That's wonderful. Go ahead. Yes. Yeah, in some ways that's a form of grounding, right? And the same thing can be true by putting something heavy on your lap or even doing that to your hands. So that kind of self-touching can be very helpful. Yes, please. I'll translate yours and mine. І я б хотіла з вами поділитися, я працюю у програмі запобігання суїциду тут в Саванні, Джорджії, і дуже часто люди з думками самогубства телефонують на мій номер, і одного разу чоловік зателефонував, я його не знала, і він був настільки засмученим і настільки просто депресований був, і дуже важливо було мені перед тим, як навіть якісь будь-які когнітивні якісь там інструкції йому давати, важливо повернути його до тіла в теперішній момент. І я йому запропонувала, сказала, якщо вам зручно, чи, можливо, ви зараз можете своїм ногам, стопам дати легенький масаж такий. І він вдома був, коли він мені дзвонив, в себе вдома. І я кажу, сядьте, можливо, на диван чи ліжко і почніть масажувати свої стопи ніг. І він почав масажувати стопи ніг, і я запитала в нього, кажу, як ви зараз почуваєтесь? І він каже, о, добре почуваюся, а я вже 3 тижні, як я не почувався добре зовсім. Тобто навіть нагадати людині, що такий фізичний цей почуття добре чи полегшення, що це досі можливо тілу відчувати ці такі приємні відчуття. І бачите, стопи ніг – це найдальша частина в нашому тілі від мозку. І чим далі ми можемо себе відволікти від нашого мозку, інколи чим далі від того такого психологічного болю, інколи тим може бути так ефективніше. І також руки, як Елейн додала, руки також масажувати теж може бути корисно. Кінцівки ніг, кінцівки рук і пальчиків, щоб людині просто нагадати про більш такі живі і приємні відчуття в тілі. Дякую. Yeah. Also, Vera, you might want to add too, when people are in a state of shock, when we've talked about that in prior sessions, there's been times when they seem completely blank, like they're not present because maybe they've been outside and they've come in and they've seen something that has caused them great distress,
Sometimes if the people with them, someone who cares about that person can sit on the floor and hold their feet, because it's like the warmth, it can even hold the warmth of the hands on the feet, but also a little pressure on the feet can help the person feel like they're in the present moment. It almost seems magical when I've done that in settings where people have been in shock, because they're all of a sudden their toes will start to move, and it's almost like their body starts to wake up. And you'll see a spark sometimes where their eyes become alive, and it starts with the feet. There's many receptors on the feet that when we give kind pressure and touch there and warmth, it can help in states of shock. Віра, я думала, ви додасте типу, як свій коментар, але я можу перекласти. Я не знаю, як ви хочете. Окей. Елейн говорила про те, що до цього ж про ноги, що іноді буває так, і ми говорили про ці ситуації раніше, коли людина в стані якогось абсолютного шоку, в неї блокується будь-яке сприйняття, бо вона побачила, наприклад, якусь абсолютно жахливу картину і повертається додому чи в укриття з цим всім перед очима. Теж з ногами допомагає, якщо хтось інший просто посадить цю людину на підлогу чи там на стілець і візьме її ступні в руки, щоб руки були теплі або будь-яке інше тепло, навіть просто взяти теплими руками ступні іншої людини чи притиснути на них, щоб на них був якийсь тиск зверху. Це теж дуже сильно допомагає як заземлитися і вивести людину з цього ступору, з якого типу словами через когнітивне її не вивести. Щось ще, можливо, Віра пропустила в Ілені фразі. Thank you, Natalia. Okay. So any comments or questions that people have? Anything additional right now? We only have the comment from Ina, who wrote that, about talking about the chasing the well-being that you talked earlier, that this is a very nice idea of chasing well-being, because it might be our little egoism, like to feel sorry about ourselves, to feel pity about ourselves. Like I'll find somewhere where it hurts and I'll be watching it or paying attention to this place. Yeah. But replacing it with a habit of looking for positive things, looking for where it doesn't hurt, it's actually a very good idea and a nice habit to have. Yes. Пані Інно, я просто ваш коментар переклала. Елейн, дякую. Yeah. So any other questions or comments? Also from our team, Krista or Ron or Wendy? Vera? I don't see anything coming through. I actually have a question, curious, because we have some therapists here from Ukraine on the call, but I'm curious if people are, if maybe for themselves are here, or maybe for others, maybe they're educators, or some of them sounds like are here to learn something for their clients, and so far, if they've been able to use something from previous sessions. That's just my curiosity. To help themselves or to help others, yeah. Yeah. It'd be nice to know, huh, Vera? Yes. Думаю, Віра, ви можете запитати. У нас є ще запитання. Аня чомусь пропала, можливо, в неї проблеми зі зв'язком. У нас є запитання від EdCamp, але я дивлюсь, що у нас 15 хвилин до закінчення ефіру. Не впевнена, що ми зможемо його достатньо висвітлити. Не знаю, як вчинити правильно, тому я думаю, ви можете поставити своє запитання. Окей. Мені просто цікаво, є деякі тут, я бачу, учасники, що, можливо, ви в професійній ролі, тут, можливо, якісь хочете навики навчитися, щоб застосовувати професійно, а, можливо, хтось для себе якісь застосовує ці навики чи знання. І нам цікаво, чи у вас була змога застосувати з попередніх сесій якісь знання, чи що ви бачите, що працює для вас чи для ваших клієнтів, можливо, що спрацьовує, і цікаво так. Не знаю. See if anybody wants to make a comment.
Я сьогодні вперше, якщо можна, я би задала запитання. Так, звичайно. У мене з'явилася дівчинка вчора. Я також з Херсона, як і Лариса Павлівна, і ця дівчинка також з цього міста. Їй 12 років, і на фоні того, що постійно вона 2 тижні жила в підвалі. Зараз вони вже вийшли в другому, більш безпечному місці, живуть, але недалеко від того місця, де були ці бої. І в неї на фоні тривоги і страху з'явилися проблеми з сечовипусканням. Тобто їй складно ходити, зрозуміло, в туалет. І вони звернулися, як допомогти їй з тривогою, можливо, щось би, якусь вправу чи практику порадили фахівці. Дякую. Пані Світлана, ви вчителька? Ні, я психолог. Ви психолог. Okay. So the question from Svetlana. Svetlana is a therapist as well. So she has a question, and she tells about a 12-year-old girl who spent 2 previous weeks in a basement due to military actions, but now the family is in a safer place, but still close to the place of their previous being. And over these weeks, the girl developed some problems with urination. And Svetlana is asking what can be done to help her with that, or like in general, to get her back to a more normal state of so is she's having frequent urination that she can't control? I think because that happens with anxiety, that people can start urinating more. I think it's about not being able to urinate together with other people, but let me ask that. Find out more details about it. Неможливість ходити в туалет в присутності інших, чи навпаки вона часто почала? Взагалі, є енурез чи часте сечовипускання на фоні тривоги, а вона не може сходити взагалі в туалет. І вона утримує, вже болить живот, а не може випустити сечу. Okay, so it's about not being able to use the toilet at all, like over this huge stress that she had. Okay. Well, I always, I know that probably is hard to see a physician, a doctor right now, but sometimes people have urinary tract infections that make it hard for them to urinate. And so that would always be something I would want to rule out. With of course, there can be the corresponding psychological distress that she's been under as well. Пані Світлано, каже Елен, що, можливо, це проблема фізіологічна, якщо є можливість з лікарем проконсультуватися, хоча, звичайно, важко, напевно, в таких умовах шукати лікаря, але я так розумію, що ви впевнені, що це проблема психологічного характеру. Вони зв'язалися з неврологом, невролог їх веде, тобто там періодично у дівчинки інші там симптоми були, не пов'язані з сечовипусканням. Невролог їм призначила лікування, вони там його приймають, але все рівно їй складно. І зв'язувалися з нефрологом, тобто вони приймають ще паралельно ліки, але немає результату на фоні лікування. Тобто тиждень вони лікуються вже. So Svetlana is saying that they had consulted a neurologist, and they also consulted a doctor that deals with kidneys or something. Yes, the nephrologist, and yes, they do have some treatment, but still it's been a week since she has been treated, but it doesn't work that efficient. So they think this might be also a psychological problem of her not allowing herself to do it properly. Well, and when I think about being 12, in terms of your self, how we can be so self-conscious about our body, and if we're in closed spaces with lots of other people, and just even going to the bathroom, that people know you're going to the bathroom. I'm just thinking about that developmental stage and how difficult that would be to be in close quarters in one hand. Ілейн каже, що, звичайно, це може бути і вікове також, тому що дитина в такому віці, коли їй 12, вона дуже може щось там соромитися свого тіла чи самої себе, і думка про те, що йти в туалет в присутності інших людей, навіть і інші про це знають, може теж заганяти в такий стан. Тобто, Ілейн каже, що так, це зрозуміло. So, I mean, she can also be very tense, right? And when you're very tense, the pelvic floor muscle can be very tense,
which, you know, of course, is involved with urination and stopping and controlling the flow of urine coming from your body. Але крім того, каже Елейн, ще м'язи тазу можуть бути напружені, тому що ціле тіло зараз в такому супернапруженому стані, і дитина, ну, в тому числі тазові м'язи всі напружені, і вони не дають можливість просто піти і сходити в туалет так, як потрібно, бо вони не розслабляються. And maybe she's already tried this, but one of the things I think I would try, there's something called progressive relaxation, where you tense a body part, you tense it, and then you release it and you experience the difference. And so to go really through, you know, her tensing her face to, you know, her arms, her hands, and see if she can tense the pelvic floor muscle, like hold it like you, the way that I describe it is like, let's say you just had a big, like 10 glasses of water and you're trying to hold the urine in. It's that muscle that you're holding it in because you're not near a bathroom. So if she could start exercising that muscle to know when it's tight, and that could be tight right now because of what you're describing, and what it's like to just release it so that she can feel like there's more, she can have more of a sensory awareness of that part of her body. But you suggest starting like with other parts, right? Yeah. Uh-huh. Is my understanding I'm sorry. correct? Yeah. So you said they should start with other body parts. Yes. Yeah. I wouldn't Like go straight to the pelvic floor okay. muscle. Okay. You could use the whole body and then have the pelvic floor muscle be part of it. So you're educating her about how to relax the body, but also that part of the body, which for most of us, we're not supposed to talk about those private parts that are very involved in what she's experiencing right now. Пані Світлано, каже Лень, що, ну, можливо, ви вже це пробували, але якщо ні, то варто спробувати так званий підхід поступового розслаблення, коли кожну частину тіла для того, щоб розслабити, її треба спочатку напружити. Наприклад, почати з руки, типу з руки сильно її напружити, а тоді зразу розслабити. Там другу руку, наприклад, обличчя, чи що там ще можна напружити, да? Плечі, спину, я не знаю, пофантазуйте. Потім на якомусь етапі ви дійдете до тазу і до тих м'язів, які там є. І теж, як в порядку навіть якоїсь гри, не гри, але так не обов'язково це робити, типу, як усвідомлену терапію, я так розумію. Напружити м'язи, ці тазові м'язи, які там тримають, от коли ми хочемо пісяти, коли ми випили там 10, каже Елейн, випили 10 склянок води, напруж, як би ти тримала, коли ти випила стільки води, а туалету поруч нема, отак напружила. Це дає, це навіть посилає в мозок сигнал, в мозок про те, що ось так виглядає напружені м'язи тазу. А тепер ми їх розслабляємо. І там далі, ноги, що там ще. Тобто, якщо робити оце, то з'являється більший оцей контроль над м'язами і, можливо, з'явиться більше розуміння навіть мозком чи тілом, що ось це напружений стан, а це розслаблений стан. Тобто, якась різниця між ними. Варто попробувати таку штуку. Хоча, звісно, це все дуже вразливі і такі тонкі матерії, тому що йдеться про дуже інтимні речі, особливо в такому віці. And I'm going to ask Ron too. Ron, in your experience, is there anything that you want to add to what I've said? Можливо, Рон щось може додати зі свого досвіду на це запитання. I actually taught my nephew to be toilet trained by holding his pelvic floor, sphincter muscle, and then releasing it. Yes. Behavioral pain management is all about we tense and then we release. Так, Рон каже практично те саме. Він каже, що так дітей навчають і привчають, наприклад, до горщика, і він так привчав, допомагав зі своїм племінником. Тобто спочатку показуємо, як це, коли м'яз напружений, ми самі повинні для себе це відчути, а ось тут м'яз розслаблений. Тобто розуміти цю різницю між різними станами м'язів. And can I just let me just add one thing before you go, Vera. Anything, all the tools that we have been sharing over the last 3 weeks also can be helpful because you want to access the parasympathetic nervous system. That relaxation response can also help in her relaxing the pelvic floor muscle so that she can urinate. That would be the hope.
І крім того, пані Світлано, ми тут 3 тижні вже говоримо про різні практики, але всі вони скеровані на те, тобто ви сказали, ви сьогодні вперше, здається, але вони всі є в записі на сторінці кемпу, можна переглянути. Вони всі про те, ці практики, як достукатися зараз до парасимпатичної нервової системи, тому що це вона відповідає за розслаблення м'язів, і коли ми до неї будемо достукуватися, то рано чи пізно це повинно теж допомогти, бо вона відповідає за те, щоб цю напругу сильно зняти з тіла. Thank you, Natalia. Go ahead, Vera. I know I love that what you're going to show. Go ahead. This is what I use with kids when I teach yoga with kids or some breathing. And a lot of times to help them visually see how their body expands and then contract, I use the sphere and I say, and now open and relax your body, now squeeze it. And now open and relax and squeeze it. So this is just like a model of visual model in and out. Я використовую цю іграшку з дітьми, коли я йогою займаюся, бо навчаю їх дихання, і я запрошую, кажу, і зараз ви розширюєте тіло і розслабляєтесь, і потім звужується і стискується. І можна такі візуальні, також можна навіть резинку взяти так між 2 руками і разом, наприклад, з цією дівчинкою сказати, і розтягуємося, розслабляємо, і назад стягуємося, щоб вони візуально бачили і з тілом разом практикували. I said you can take like a big, like a flexible maybe rubber or something and use with hands so she can see it visually and also practice in her body. You're like a balloon. You can actually do a balloon and not fill it up too much and go like that with it as well, because you can squeeze in and then it comes out. Чи кулькою надувною такою. Just, щоб діток бачити такого. Я дуже вдячна. Да, дякую. Okay. And Anna has her hand up. Anna. Так, я хотіла і поділитися своїм власним досвідом і з цього приводу задати запитання, чи це спрацює. Бо у мене, мої підіймались згадки про те, про мої 2 тижні в підвалі і як це було. І я зараз, я про це думала і тоді, а зараз я ще раз про це для себе так зробила помітку, про те, що, власне, в ці моменти, а коли я була ще ці 2 тижні своїх в підвалі, саме в ці моменти я відчувала себе в найбільшій небезпеці і найбільш відчувала, як все тонко і як все зараз. Тобто мені в ці моменти було найбільше страшно. І я дійсно розумію, що моя нервова система, власне, в ці моменти, вона була найбільш напружена, і це був найбільший стрес, власне, про те, про що ми говоримо. Я розумію, що зараз не про людей, але наша кішка була з нами ці дні, і вона взагалі перестала це робити. Тобто це був такий стрес, що навіть кішка, я не турбувалась, бо я розуміла, що приблизно так само відчуваю себе я. То, Наталю, може ти перекладеш, а я далі запитаю. Так, ти маєш на увазі, що найбільший страх і найбільша напруга якраз саме в ці моменти, так, саме в ці моменти я відчувала найбільшу напругу і найбільший страх, і це також було, а потім я задам запитання, добре? So Anna also has a comment and a question, but she says that over her 2 weeks that they spent in the shelter, she also had this experience that when you need to use a bathroom, those are the moments of the biggest tension in your muscles and the moments of biggest fear. It's like when the fear rises extremely high when you need to go to a bathroom. And she says that like we're talking about humans, but their cat also stopped using the bathroom when they had to move down because this is the way it works probably. And now the question, Anna. То у мене з'явилось ось таке припущення. Якщо моє тіло, моя нервова система відчувала себе настільки беззахисною, то чи не спрацює з дівчинкою, якщо вона це дозволить, чи не спрацює з дівчинкою повернути її в ті часи, коли вона була максимально захищена? Вона була маленька, її матуся її обіймала, легенько покачувала, пригортала до себе, можливо, там щось наспівувала їй на вухо.
подушка. Тобто, чи не спрацюють ось такі повернення, можливо, загорнути дівчинку в якусь ковдрочку і в такому зробити такий маленький кокон з якогось там, я не знаю, пледа чи одіяльця, з чогось. І в такому вигляді повернути дівчинку до тих часів, які її нервова система точно пам'ятає, які були для неї найбільш захищеними. І ось ці базові потреби в захисті, вони були не порушені, і вони були дієвими. Чи це спрацює? So the question is, if we are so vulnerable during these situations, would it be a good idea or not to try to get this girl back to the times, like in her mind, when she felt secure, like maybe when she was little, maybe when her mom was hugging her, cuddling her, maybe like hugging her with some blanket or holding her in her hands in a blanket, maybe, I don't know, singing a lullaby, making her feel as if she's now back to the times when her nervous system didn't have to get this super protective of her, when the basic protection need was fulfilled. Would that be a good idea? You know, I'm going to start calling them the wisdoms of Anna. Yes. Every time Anna brings something to us, there's so much wisdom in what she says, because basically you're talking about resources, right? You're talking about calling up something that uplifted her, that made her feel safer, calmer, and you're bringing it to the present moment. And that's accessing that parasympathetic nervous system that could, in fact, cause a relaxation response where she might be able to urinate. So absolutely. So and let Anna know that I'm going to start calling them the wisdoms of Anna. I will start with that. Аня, Елейн каже, що вона почне називати твої ідеї мудростями Анни, тому що ти завжди пропонуєш щось дуже прекрасне і робоче. По суті, те, що ти описала, це є практика ресурсності, це є повернення в той стан в голові, навіть нехай там, де нам спокійніше, де нам безпечніше. А по факту це є, знову ж таки, намагання достукатись до парасимпатичної нервової системи, яка допомагає тілу розслабитись, а якщо вона допоможе тілу розслабитись, тіло зможе сходити в туалет. Ну, можливо, ми сподіваємося на це. Тому так, це абсолютно робоча порада. Yes, thank you. Oh, there's a question, I think. Yeah. Так, мене чутно? Так. Доброго вечора. Мене звати Юлія, я теж психолог, я з міста Херсона. Я хотіла запитати, а як ви вважаєте у цьому випадку з дитиною? Мені здається, що буде доречно також практикувати музичну терапію, адже, наприклад, якась легка, заздалегідь підготовлена, підібрана мелодія, там ліс, звуки лісу, або, наприклад, звук води, ручей, да? Ось, це те, що розслабляє, знімає психологічне напруження, відчуття оцього от стримання. Якщо дитині дозволяти прислухатися до таких ось звуків природи, музикотерапію включити, як ви вважаєте, це буде ефективно? Дякую. Дякую. So Yulia is also a therapist from Kherson. Kherson is one of the hottest spots currently in Ukraine, and she is asking whether music therapy could be a useful tool here, and especially like some light melodies or maybe sounds of forest or sounds of water. Would that help relax and relieve the tension so that she could urinate more easily? I think it could. I mean, I think those are all things. In fact, many times the sound of water can sometimes help with urination. So yes, that's a very good, that's another very good idea. Yes. Юлю, це теж добра ідея, особливо про воду. Зазвичай від звуків води нам якраз хочеться в туалет. Можливо, це також спрацює. І загалом все, що пов'язане з музикою, зі звуками, і ми говорили про це на попередніх сесіях, це теж дуже такі тілесні речі, які працюють так само. I think we have to close the session. And can I just say one more thing though? There's a comment by someone about the tension in the jaw. And I just want to say one thing about tension in the jaw. We hold a lot and sometimes we don't realize it.
and that sometimes can cause us problems with sleeping because we'll grind our teeth at night when there's a lot of tension. So I'm going to do some things, funny things with my face right now, and I'm going to really encourage people to do that. They don't have to do it with me right now. Okay, but let me first translate the introduction before you start doing funny things and no one knows what it's about. Каже Елейн ще про напруження в м'язах, якщо договорити. Дуже часто ми напружуємо щелепу, і через напружену щелепу ми можемо навіть цього насправді не усвідомлювати. Через це ми погано спимо, скрегочемо у вісні зубами, але це погано впливає на наш сон. І зараз Елейн покаже нам якісь дуже кумедні штуки зі своїм лицем, але вони, по ідеї, мали би допомогти. So, making faces. Really stretching the jaw. Oh, good, Krista. Thank you for doing it. Oh, and Vera. So так, notice дивимось на Крісту. Stretch the jaw. Yes. And notice what happens here, right here where the jaw comes together in your facial muscles. Значить, це все розтягування щелеп. Ще Кріста нам досі показує, і Віра також. Вони про те, щоб отут усе розслабити трошечки. І варто зразу звернути увагу, що відбувається отут позаду, тут в точках, де щелепи змикаються. Що там змінилося? You can also shake it out like this. Да, можна ще потрусити щелепою. Yes. So shake it back and forth and just notice what happens afterwards. Like I can feel tingling right now in my face. It feels good. І зауважити, що тут відбувається. Вілейн зараз пощіпує. Пощіпування – це добре, як я вже знаю з попередніх сесій, бо пощіпування – це про звільнення напруги в тілі. And like I just yawned. See, I had some tension in my jaw that I didn't realize till I did that. And so, oh, look at Krista's yawning too. Так, і позіхання. Oh, and so is Oksana. Лейн позіхає, Кріста позіхає, Оксана позіхає і Венді. Знаєте чому? Тому що позіхання – це теж вивільнення напруги в тілі, і це добре. Це значить, що там була напруга, ви її потрусили і ви її звідти вивели. І позіхання свідчить про те, що все зробили класно. Yawning is very contagious. Що утворилося. Утворилось порожнє? Порожнє додаткове місце ніби утворилося. Some extra space, Oksana says she got some extra space. Yes. And remember, the yawning is resetting the nervous system. So notice the yawns and the tingles and everything that may come from that. It's very important. І дуже важливо звертати увагу на позіхання, на пощіпування. Це все ті самі відчуття, на які ми просимо завжди звертати увагу і вишукувати їх в тілі. Вони свідчать про те, що нервова система перезавантажується чуть-чуть. So, thank you so much, everyone, for being with us. Remember your resources. I know that some of you are in very, very difficult spaces right now, and we are sending you our best wishes and to be as safe as you can be right now. And we will be with you tomorrow, the same time. Oh, this coming voice, it's so sweet. Oh. Елейн прощається з нами всіма. Дуже вдячна за запитання і за те, що прийшли. Вони, наші американські друзі, посилають нам традиційно свою любов, свої думки. Ми в їхніх молитвах і думках. Ми побачимося завтра. Пам'ятайте про свої ресурси, користайтеся ними, бережіть себе і спробуйте бути в максимально безпечному місці з усіх, які вам зараз доступні. Yes. Thank you. Дякую всім. Until tomorrow. Друзі, дякуємо дуже. І те, про що я думала під час цього вебінару, що в найтемніші часи можна знайти проміннячко світла. І сьогодні я ще відкрила для себе цю практику. Мене дійсно перестала боліти голова. Я дуже дякую, Роне. Бо ми є тим, на чому ми фокусуємо. Тож давайте фокусуватись на гарних речах, на гарних ідеях, на гарних думках і на гарному самопочутті. І ми будемо мати ще більше ресурсу для того, щоб в нашій країні знову був мир, гарні взаємини і все було добре. Ми вам дуже дякуємо. І я хочу анонсувати тему завтрашньої зустрічі. Ми поговоримо про підлітків і про, бо у нас є банк запитань, який стосується підлітків, і, можливо, у когось також будуть запитання саме з цієї теми. То завтра ми будемо говорити про підлітків. Дякую. Ань, перекладу хоча б Ронові те, що ти сказала. So Anya was saying thank you and saying that even in these darkest times we still see some rays of light because Ron, your suggestion about the head
pain practice. It really helped Anya today, so she takes it away from today's session for herself. Thank you for that. And all these sessions are about making us fuller and having more resources, because we will need it to rebuild the nation as soon as we get over this war. So thanks for helping us with that. We really appreciate it. See you tomorrow. Thank you. Bye-bye. До завтра. До завтра. До зустрічі. Дякую. Дякуємо, до зустрічі. Дякую.